Сьогодні виїжджаємо як ніколи на збір полуниці. Зараз 17:52 і за бортом 30 градусів за Цельсієм. От, і ми вирушаємо на збір полуниці. Маємо сьогодні кілька доставок, всі в одному місці. І що? А решту потім розкажемо. Завтра базар. А, так. Хотів інтригу тримати. Решту, так. Решту завтра на базар. Так, кожного разу питаєтеся про песика. Що в нього з ногою, може його до ветеринара звозити. Покажи свою ногу. Покажи ногу. З ногою в нього, я не знаю, що це давня травма. Я бачив, він нею тою довгою і короткою і землю риє. От, це не найбільша його проблема. Я не знаю, як ця травма сталася. От, ну, нога така коротка, там вона не крові, нічого. Це стара рана. Тому що в цього песика немає господаря. Іванці розказували, сусіди, що господар помер, а песик остався. От. Це, мабуть, було давно, не знаю коли. І він такий, що він до всіх прибігає, я так зрозумів. Всі його люблять, певно. От. Я одного разу його кликав, а він не хотів йти, бо він побачив, що там на нашій вулиці тут паті було. От, і йому там було краще собі знаходитися, він туди побіг. Він скрізь може лежати біля любої хати, заходити на подвір'я, почуватися як вдома. Але він дуже часто в нас. От ми приїхали, а він тут. Такий барбосичок. Бачите, там один ніг хоч є в нього. От, ну що, як йому, протези ставити чи що? Ви пишете, може, його до ветеринара. Його найбільшою проблемою зараз є не ця лапа. Його найбільшою проблемою, мабуть, є, щоб було стабільне харчування, щоб не було кліщів, щоб було що пити. От, і щоб хтось його отако любив, щоб він мав хазяїна. Кожен собака хоче мати хазяїна, домашня собака, я так думаю. От. А це мудрий пес. Бачите, він якийсь на овчарку похожий. Може, то і є вівчарка. Так що про песика все розказав. Як його звати, я не знаю. Я на нього кажу Барбос. Правда? Все. Сьогодні в багажник все не поміщається. Ще там одну поставили. В салоні одну таку. І зараз ще нарвемо порічок. І завтра, ну сьогодні там замовлення порозвозимо, решту завтра на базар на дві точки з Іванкою. Постараємося пошвиденько продати. 9 вечора, я тільки пішов в магазин. А ми ще тільки полуничку веземо на доставку. Пізно вибирали, розвеземо. А остальне завтра на базар, зранку вставати, їхати, продавати. Доброго ранку, ми вже доїжджаємо до базару. 6:33, доїжджаємо до базару продавати полуницю. Скільки є кілограмів, не знаємо, яка буде ціна, не знаємо. Но скажемо вам, до цього моменту ми продавали по 70 гривень. Базар вже кишить. Так, ми на інший базар. Є тут полуниця, бачимо. Ну, тут вона і тут є. Це може бути і місцева, але раніше тут продавалася і привозна, мабуть, з Закарпаття, як там брали по 40, а тут продавали дорожче. Ну, не знаю, зараз вже полуниця, так якби пік її переходить, вже вона перевалила за середину, йде до зниження, мені так здається. Зараз побачимо, яка буде ціна, скільки в нас є кілограмів, хтось цікаво. У нас є дві ваги, вчора Іванка ще одну вагу купила. Ми будемо на дві точки сьогодні продавати. Бо нам треба дуже швидко вернутися додому. Так. 9 вже має бути вдома. Так. А зараз яка? 6:34. Ну, на все про все 2 години. Все, я паркуюся і починаємо тут починати. Тут базарчик. О, а тут кишить базар. Ну. Йо-маю. Нічого собі. То я вдома сплю так довго, то думаю, що всі сплять. Так, все порожнє, 7:48. Все продали. Що в нас тут ще осталося? А, порічки ще осталися, не продали. Ну ладно, самі будемо їсти, бо це дуже смакота велика.
по 60 гривень, так, щоб не стояти від 6.35 до 7.48. Ну, виходить, за годинку часу продали все на дві ваги. Так, на доставці ми по 70 продавали, а так, щоб не стояти, по 60, бо спішимо додому. І розібрали. Ще купила черешеньки. А на що купляти, як вже в нас дозріває? Ну, хотіла, то купила. За одну годину. Все, їдемо додому. Що, в машині зговорилися, що ми всі кілограми по 60, я продав і Іванка. А останнє кілограм 400 було, Іванка. Кілограм 400 з копійками. Жінка хотіла, ну, дешевше трошки. За скільки ти продала? Дешевше продала, ну, на 5 гривень по дешевше. По 55. І я так само, кілограм 450 оставалося, і теж по 55 продав, жінка все забрала. Все ідентично з Іванкою, її одночасно продали. Так, супер. А мені, знаєш, що розказували жінки отут, а біля мене стояли? Що сюди приходять перекупщики, купують тут, а ми, знаєш, на привокзальному, і йдуть продавати на той ринок. Там дорожче. Яйця. Там все дорожче. Да, тут вони купують, йдуть туди продавати. Правильно, тільки до 9-ї години, а там до 12-ї, до 1-ї. Там стоять собі і заробляють щодня. Хто як може. Але і добре тим, хто тут продає, хто хоче там продав. Хто спішить на поїзд. Так, да, все нормально. Порічки забули продати. Ну, 1.5 літри зараз самі будемо їх собі. Зараз така ціна смішна, як спитала, то я їх не хочу продавати. І додому з усома зім. Ну. То все, давай їдемо. Так, да, їдемо, бо спішимо. Класно було. Кажуть до мене, а то не ви в Фейсбуці виставляєте? Кажу, я можу й додому привозити. Кажу, да, додому можете. О, класно. От, так що ми вже тут якісь впізнаваємі люди. Все, продали, їдемо. Попереду дуже важливі справи в нас сьогодні, день такий дуже важливий, не пов'язаний з продажами. Ну і багато ягід дозріває, будуть якісь нові цікаві моменти. Так що підписуйтесь на канал. Цікаво, в ваших містах, поскільки зараз коштує полуниця. Мені здається, що вона вже, от якби пік її пройшов, і вона вже йде на спад. Я думаю, скоро знову почне дорожати. Напишіть, яка у вас ситуація з полуницею зараз. Поскільки беруть перекупщики, поскільки можна самому в роздріб максимально продати, дуже цікавить. І в якій області відразу пишіть, якщо можете. І не було полуниці тої, тільки ти і я, і ще десь там, може, одна жінка. Не було, так, не було. Всі кажуть, ой, у вас така гарна, та шкода їсти, та така гарна. Тільки дивитися на неї, так казали пару людей. От. А там я ходив, ну, продавали трохи дешевше, але отаку, як вишні, яка не поливається, все засихає. В людей. Так що такі то справи. Все, дякуємо. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.